тобто і молоді, це ще не майбутнє, це ще тепер. Ці люди, які йдуть на війну і гинуть, як Ірина Цибулько, Роман Радочний, як Да Вінчі. І це все про пам'ять, це все про те, щоб розповідати, щоб формувати оце національно свідоме суспільство. Про українську інтелігенцію у постатях поговорили у форматі благодійної лекції, яку провели на студії телеканалу НТА. Її авторка – ведуча телеканалу Мар'яна Гірняк. Я думаю, що тут багатьох пізнаєте. Василь Симоненко, Євген Плужник, Валеріан Підмогильний, Леся Українка, Олена Пчілка, Марія Заньковецька, Лесь Курба, Соломія Крушельницька, Борис Антоненко-Давидович, Алла Горська. Пам'ять творить людей, коли проводили опитування і підлітки нічого не знали про Революцію Гідності, я розумію, що тут існує величезна прірва. Тому треба починати розповідати про все, знайомити українців, знайомити з тим, що забирали від них упродовж століття. Це робив завжди послідовно Совєтський Союз. Це все має значення, мова має значення, культура має значення, історія має значення. Тому насамперед ми маємо вчити це, покладатися на це і розуміти себе, і розуміти, хто був за нами, а це були люди високого лету. Слухачі мали нагоду почути також відповіді на складні питання української історії. Одна з них – мовне. Адже попри велику війну і вічне протистояння з росіянами, чимало українців і досі говорять мовою окупанта. Багато є харківчан, які кажуть, що у Харкові є своє харківський язик. Ну, тобто це якийсь діалект, тому що собі просто таке не вигадували. І в мене справді виникає запитання дослідити їхній рівень. Я переконана, що нішки того роду виходять до п***лів. Тому що були на цьому Голодоморі, це було 10 мільйонів убитих, на місце заморених голодом українців було перевезено колгоспник із Росії. Крапка. Такі заходи допомагають згадати та осмислити історію українського народу, оскільки це є частиною нашого минулого. Тож тільки від нас залежить, яким буде наше майбутнє. У цьому переконана головна редакторка телеканалу НТА Наталія Струк. Мені здається, що це наше таке завдання – знати те, що було в нашій історії. Дуже добре в цьому розбиратися. Це дає нам можливість бути сильнішими в теперішньому житті, в якому ми живемо, бути сильнішими в тій війні, яку ми ведемо з Російською Федерацією. Як би далі події не розгорталися, поки Росія буде існувати, вони будуть робити все для того, аби знищити українців. Щоб дізнатися більше про історію України, побачити та відчути, як жила інтелігенція, прийшли чимало людей. Захід для багатьох став поштовхом для вивчення свого коріння, предків та унікальності українського народу. Про це треба розказувати всім, особливо ті три теми, які ми сьогодні підняли, які Мар'яна порадила би поцікавитися всім. Це УПА, це Голодомор, це наша українська інтелігенція, це просто база. Це те, що повинен знати кожен, і те, чим повинен цікавитися кожен, і українці для того, аби були інтелігентними. Це справді те, що ми маємо робити зараз. Для мене Мар'яна – це приклад сучасної української інтелігенції. Я трошки здивована, бо ми з нею одного віку. Хоча я в школі вчилась ніби непогано, але дуже багато імен я чула вперше, і я їх всі записала, і будемо вивчати далі. Лекцію присвятила львів'янці Ірині Цибух, парамедикині батальйону госпітальєри, яка загинула під час ротації на Харківському напрямку місяць тому. Посмертно Ірину Цибух нагородили орденом за мужність. Кошти, які зібрали під час заходу, передадуть благодійному фонду госпітальєри. Класно, що у нас сьогодні така нагода випала. І те, що в цей такий жаркий недільний вечір ви прийшли сюди слухати лекцію, а це означає, що дізнаватися щось нове і вчитися, для мене є свідченням того, що ми як суспільство рухаємося в правильному напрямку. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.